Українська розвідка повідомляє, РФ домовилась з Іраном про постачання балістичних ракет. Наскільки серйозною є небезпека та чи здатна Україна протистояти новій загрозі? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. З першого дня повномасштабного вторгнення РФ розпочала ракетний терор проти українців. У Кремлі сподівалися на бліцкриг, тому ні техніки, ні снарядів, ні ракет не рахували. Однак на росіян чекав провал. Бліцкриг затягнувся вже до листопада, тому рахувати доводиться все. Зі складів зберігання дістають стару техніку середини минулого століття. Замість 60 тисяч снарядів, які ворог вистрілював за день ще в червні, зараз близько 20 тисяч. З ракетами також виникли серйозні проблеми. Зокрема, іскандерів залишилось всього 120 штук, кинджалів взагалі 40. За нашими даними, наприклад, по деяким видам озброєння, тут ті ж, якщо говорити по іскандерам, у них залишилося 13-15% від того рівня, а рівень повинен бути не менше 30%, який повинен бути в військах. І війська зараз по багатьом напрямкам вони просто залишаються без ракетного озброєння. Це загроза, але, мабуть, все-таки наскільки жага Російської Федерації підкорити Україну, що вони мають намір використати все, що в них є, але досягти своєї мети. Мета дуже проста – це окупація України і контроль нашої території. Та тероризувати Україну все ж дуже хочеться, тому росіяни шукають засоби для цього де тільки можуть. Хоча очевидно, що в цій ситуації можуть небагато де. Хіба в таких же країнах-відщепенцях, як Іран. За нашими даними, в середині літа був заключений контракт. Це порядка 1750 безпілотних літальних апаратів, притом двох видів. Це і Мохаджер, це і той же самий Шахід. І потім пішли поставки. Перші поставки це було 300-350 одиниць, а вже потім, за нашими даними воєнної розвідки, поставлялося 200-250 одиниць. І можна говорити про те, що друга партія, вона теж зайшла на територію Російської Федерації. Дрони – масова і неприємна штука. Та відверто найбільше проблем ті ж шахеди нам завдали в перші дні їх застосування. З часом наше ППО призвичаїлось, і хоч 100% результату досягти просто неможливо, шахеди почали збивати десятками. Вже понад 400 противник використав їх в Україні. З 13 вересня лише ми там за підрахунками на нашій сторінці вже збито 320 БПЛА. Це лише тих, що ми маємо підтверджені. Ще є ППО сухопутних військ, можливо, там теж у них ще можна доплюсувати. Дрони самі по собі не така велика загроза. Та все ж їх масове застосування перевантажує систему ППО. І їхня робота в комплексі з ракетами – серйозна небезпека для критичної інфраструктури. Вони їх застосовують в комбінації з ракетним озброєнням, тобто запускають ракети чи то з Каспію, так з бомбардувальників Ту-95, а так само і з калібрами, таким чином, щоб роззасередити увагу і сили та засоби протиповітряної оборони максимально багато послати сюди ракет і дронів, щоб якомога більше з них влучили в ті цілі, які ворог собі намітив. А саме ракет Росії вже катастрофічно не вистачає. Використані запаси вони накопичували десятиліттями. Швидко їх відновити у РФ не було можливості і раніше, а зараз під санкціями тим паче. Виробництво значно впало в Російській Федерації. Насамперед це стосується того, що на багатьох лініях з виробництва озброєння там запасів комплектуючих було на 2 місяці, не більше. Зараз діють санкції, Росія намагається обходити, але це впливає на постачання саме комплектуючих іноземного виробництва. І, відповідно, виробництво впало. Є дефіцит крилатих ракет сучасних, є дефіцит виробництва і тих же самих калібрів, іскандерів. І як би супердержаві не було соромно, і ракети їм доводиться шукати де-інде. Вони наближаються до фінішу щодо можливостей використання запасів своїх ракет. Тому вони змушені бігати з протягнутою рукою по всьому світу, як ніщеброди, і просити будь-які ракети в будь-кого. Я не здивуюся, якщо росіяни щось попросять в Нікарагуа чи в Куби.
А оскільки виробників ракет у світі не так багато, особливо таких, хто готовий їх продати Росії, особливо в цій ситуації, тому знову на поклон до Тегерану. У нас була в воєнній розвідці підтверджена інформація про те, що був підготовлений проект про постачання балістичних ракет. І ми розуміємо, це загроза, реальна загроза, яка є для нашої держави, тому що балістична ракета іранського виробництва, це дальності від 300 до 700 кілометрів, це вже загроза нашим об'єктам. Але Іран понад 40 років під санкціями, тому логічне питання – звідки вони взяли ракетні технології? Рецепт простий – старі радянські розробки плюс впертість і бажання мати свої ракети. Вперше необхідність у них Іран усвідомив у 80-ті під час війни з Іраком. Спочатку на ракетні удари Саддама Тегерану було нічим відповісти, але за пару років вони зуміли придбати радянські скади в Лівії. І почалася, значить, один одного знищувати міста. Там було, значить, десь пусків, десь 190 майже ударів було по іранських містах і майже 80 значить, ударів було по іракських містах. І коли війна закінчилася, Іран зрозумів, що таке ракетні удари, що треба. Він прийшов до висновку, що потрібно мати свої ракети і якнайбільше. Скади були розробкою ще 50-х років, тому в 80-ті вони вже не мали майбутнього. Перспективнішою виявилась інша радянська система – Луна-М, попередниця точки У. Не набагато молодша, але вже з твердопаливною ракетою. З неї все і почалося. Іранці не шукали проривних рішень, а просто намагалися збільшити дальність і потужність наявних ракет. Давайте збільшимо, значить, трішечки довжину ракети, поставимо більшу боєголовку. І, відповідно, всі агрегати трішечки збільшимо і отримаємо ракету там ще яка здатна нести там вже не 100, а 150 кілограмів вибухівки. Тобто йшло масштабування, копіювання готових інженерних рішень і використання матеріалознавства, тобто нових матеріалів і нових технологій поступово на базі однієї тієї самої ракети. Допомагали Китай та Північна Корея. Зрештою, іранці після некерованих ракет змогли створити керовані і збільшити їхню дальність до 300 і навіть 700 кілометрів. Йдеться про Фатех-110 та Зольфагар, які нібито і купує Росія. Іранці ще продовжили цю лінію на базі цього Фатеха 110-ї ракети. Вони розробили ще одну ракету, яка називається Зольфагар. А ця ракета має вже серйозну дальність, вона має 700 кілометрів. Що вони зробили? Значить, вони на цьому Зольфагарі зменшили боєголовку, а збільшили час роботи двигуна, тобто кількість палива в двигуні. І ця ракета вже більш така досконала, вона умовно двоступенева, бо в неї, значить, бойова частина на кінцевому етапі може відділятися і наводитися окремо. Тобто вона зменшує розміри і покращує маневреність в повітрі. Але наскільки досконалі ці реінкарнації радянських ракет? Самі іранці заявляють про неймовірну точність з відхиленням всього в 3 метри. Але операція помсти за ліквідацію іранського генерала Сулеймані в Іраку показала зовсім інший результат. Коли іранці нанесли ракетний удар по американській базі в Іраку, по американській авіаційній базі, вони випустили 15 ракет, в основному Фатех-10 і Зульфагар. Результат – 5 ракет не долетіли, 5 ракет влучили десь там в стороні, і лише 5 ракет значить, влучили більш-менш по території бази і навіть знищили один літак. Можна зробити висновок, що третина взагалі не долітає до цілі, третина долітає в район цілі, але занадто далеко, і лише третина більш-менш так, досягає мети, з якої їх запускали. Тобто в разі використання цих ракет в Україні це буде вже звичний для росіян терор проти мирного населення. Протидіяти йому буде важко. Балістична ціль – це далеко не дрони та навіть не крилаті ракети. Тут мова про інший принцип дії та політ за зовсім іншою траєкторією. І Україна наразі не має спеціалізованих засобів для протидії такій загрозі.
Випадки вдалого перехоплення подібних російських ракет скоріше щаслива випадковість. Вона вже падає з величезною масою, так, вже падає на свою ціль. Її потрібно якось зрушити з місця зенітною ракетою. Фактично, попала вона лоб в лоб, ну це має бути удача, так? Щоб, якщо вона підірветься десь біля неї, як зенітники кажуть, промах в нормі, так? Це власне, що вона підірвалась поруч і завдала якихось втрат тими уламками, якихось уражень повітряній цілі. Ну, якщо це літак, зрозуміло, чи гелікоптер, то це дійсно фатальні наслідки для нього. Але якщо це от саме така боєголовка, яка летить з величезною масою, то тут певні є моменти, що чи зможе вона взагалі впливати на таку балістичну ціль. З хороших новин. Наша протиповітряна оборона стає дедалі сильнішою. Днями міністр оборони підтвердив отримання ЗРК «Насамс» від США та «Аспід» від Іспанії. Чудово показав себе в бою вже й німецький «Аріс-Т». 9 із 10 спочатку була інформація, а потім і всі 100% ракет було знищено. Саме Німеччина стала тією країною, яка надіслала в Україну сучасні засоби протиповітряної оборони західного виробництва. Це комплекс, який має Україна на сьогоднішній день фактично єдиний, так, перший у світі цієї модернізації, цієї модифікації. Але навіть ці новітні ЗРК, на жаль, не призначені для перехоплення балістичних цілей. Тому конкретно проти іранських ракет вони навряд допоможуть. Поки що їм протидіяти може лише наш С-300, окремі останні модифікації, і якщо ми отримаємо французький САМП-Т. Він теж досить обмеженими можливостями, але може працювати по балістичних ракетах. Обидва комплекси здатні захопити їх на дальності не більше 35 кілометрів. Це означає, що розрахунки на реакцію матимуть 15-20 секунд. І тільки у випадку, коли ракети будуть летіти дуже близько від позиції зенітно-ракетного комплексу. В ідеалі треба знищувати самі пускові установки, але ракети з дальністю навіть 300 кілометрів союзники нам поки не дають. Тому наразі залишається тиснути на дипломатичному фронті і намагатися змусити Іран відмовитись від сумнівної співпраці з РФ. Дуже активна позиція України, нашої дипломатії, воєнної розвідки, всіх структур, які зараз активно працюють саме довести міжнародній спільноті, наскільки небезпечне використання цього всього іранського озброєння, іранського виробництва. Таким чином, ви ж бачите, наскільки навіть змінилася позиція Ірану. Спочатку вони говорили, що ми нічого не поставляли, повністю було ігнорування цього питання, сказали, ні в коєму разі ми не постачали. А зараз позиція змінилася, тому що є реальні докази, що це іранське виробництво, воно продемонстровано, йдуть окремі переговори з цього питання, і Іран визнав, постачав. Але ж знову ж таки інформація дається, що якоби це було до початку війни, що це були малі партії. Це теж відверта брехня. В іранських дронах, що потрапили до рук нашої розвідки у більш-менш нормальному стані, знайшли деталі, що були виготовлені вже після лютого 22-го року. Та це вже нікого здивувати не може. Україна майже десятиліття в центрі протистояння глобальних цінностей. Тиранії проти свободи, підлості проти честі, брехні проти правди. І ми переможемо. Ми це вже побачили в Київщині, Харківщині, зараз бачимо на Херсонщині. І в підсумку ми переможемо. І не тому, що добро перемагає зло, а тому, що ми сильніші. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!